Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні розглянемо наручний годинник від японського бренду Orient. До вашої уваги лімітована модель Orient Bambino. Годинник має світло-блакитний циферблат. На ньому розміщені накладені індекси та стрілки сріблястого кольору. Також є хвилинна шкала у вигляді чорних міток. Справа віконце з індикацією дати. Зверху розташований логотип Orient і напис Automatic. Знизу напис Water Resistant. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр F6724 з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає 40 годин. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину. Точність ходу плюс 25-15 секунд на добу. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Верхня частина корпусу та вушок полірована, а бічні грані мають сатинування. Заводна головка у вигляді цибулинки брендована. Діаметр 38,4 мм. Відстань від вушка до вушка 44 мм. Товщина 12,5 мм. Гладкий коричневий ремінець із натуральної телячої шкіри. Його ширина біля основи 20 мм. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Вказано, що це Limited Edition, але порядковий номер не вказаний. Тим не менш, Orient запевняють, що випуск обмежений кількістю 6500 екземплярів. Подивимось, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Вартість моделі 270 євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті, посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!